Від блискавки на Кіровоградщині постраждала сім'я. В Олександрії добудували 40-метровий кран та чим оснащені реанімобілі, що прибули в Кропивницький. Про все це говоримо сьогодні у випуску новин. Вітаю! Кульова блискавка влучила у будинок однієї із родин села Трепівка Кропивницького району вчора. Стихія знищила половину оселі та завдала чималих збитків. Пожежної частини у селі немає, тож ліквідовувати вогонь селяни почали самотужки. Більше знає Анна Гончаренко. Пожежа у будинку родини Стельмашенко почалася вчора о пів на четверту. Усе через блискавку, що влучила у дах помешкання. Полум'я спалахнуло швидко, згадує Анна Шмакова. Ми з дитиною були у кімнаті там. Я вийшла сюди в кухню і виходить, що почула тріски і дим. Тріск шифера і дим. Я відкрила двері, а там вогонь. Вилила відро води. А потім вже поняла, що там вогонь, пламя йде, і з кімнати почали вибивати окна. І сусід рядом прийшов, допомог нам вилізти. Найбільше вогонь пошкодив кухню та вбиральню, каже Олександр Стельмашенко. Згоріла побутова техніка і кухонне начиння. Електропостачання й досі не відновили. Наразі постраждалі разом із друзями, сусідами та родичами прибирають територію, поки гроза не розпочалася знов. Інкубатор, курчата були, тися, коротше, вийшли. Через веранду попало, почали горіти двері, пішло все на хату. Все. Одним із перших, хто кинувся на допомогу, був сусід родини Володимир Гавура. Як пішов дощ і гримнуло, і моє перше дійство було, що таке тріщання було, наче хтось дрова рубає, таке пішлення було. Я, виходить, вильнув віконечко, воно якраз на цю хату було, дивилося. Люся таке плам'я стоїть. Схватили відра, тут якраз калюжа була, вода перенділа, давай хоча б щось обливати водою, та потушити, щоб трошки хоча б локалізувати. Ліквідовувати пожежу приїхали співробітники місцевої агрофірми. В автопарку підприємства мають машину водопостачання. Її водій Микола Котко каже, це не перша пожежа, на яку доводиться виїжджати на робочому транспорті. Передзвонили, сказали, що горить, треба було допомогти людям. Приїхав, люди допомогли розмотатися, так як один водій там нічого не справиться. Потушили, помогли. Дві пожежі ось десь перед цим було, десь неділі півтори назад теж була пожежа. Через хату там рядишком що цей. Теж так приїхали, позвонили, приїхали, помогли. Гасити полум'я власними зусиллями жителі Трепівки вимушені через те, що пожежної частини у селі немає. Її ліквідували 3 роки тому через брак фінансування та невідповідність нормам. Тож найближчий пункт – за 30 кілометрів – у Знам'янці. Питання відновлення пожежного пункту у Трепівці – пріоритетне, каже новопризначений сільський староста Володимир Сливка. Втім, аби утримувати пожежну бригаду, треба мінімум 350 тисяч гривень на рік. Я як керівник староста працюю з 1-го числа, ще тільки почав. Все вспіть ми не можемо, то є питання, це піднімаємо. Машина простояла вже з 2018 року, ви самі розумієте. Акумуляторів немає, резина поспускала, тобто туди ще я не вспів. Тим часом Олександр Стельмашенко рахує збитки і радіє, що його дружина та донька вціліли. Допомогти родині можете й ви. Чим саме, можете дізнатися за телефоном, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Пам'ятник хліборобам замість флагштоку хотіли встановити у селі Іванівка Кропивницького району. Таку ініціативу запропонувала директорка місцевого фермерського господарства Марина Омельяненко. Близько 30 жителів села виступили проти такої ідеї, тому зібралися біля сільської ради, аби обговорити це питання із старостою. Там повідомили, що ніякого рішення не приймали. Ми не хочемо, щоб прапор куди-небудь взагалі рухали з місця. Прапор залишається на своєму місці. Арт-скульптури, міні-парки, все, що вони хочуть зробити, нехай роблять, де хочуть. Люди, які були проти, ми війшли в чорний список, нам туди не можна йти, не брати ні зерна, нам не можна туди підходити і близько тепер. Вони нам теж. І в Фейсбуці вона заблокувала людей. Це буде на моїй приватній території. Тобто в центрі ви не планували нічого ставити? Це були ідеї, запропоновані громадою. Я особисто і будь-хто з нашої
наша компанія не збирається знімати флагшток, бо він наш, власне, ми його туди встановили. Я з цими людьми не маю жодного конфлікту. Це їхня думка, вони на неї мають право. Тут немає факту того, що це має бути чесно. Не на етапі ідей, ви зрозуміли, все, що робите за повністю приватний рахунок і не містить жодної комуністичної чи нацистської символіки, не передбачає процедури громадського обговорення. У нас сільськогосподарська така хліборобська сторона, і от Агротрейд, товариство в особі Марини Володимирівни, вирішив зробити, ну так, якби удостоїть честі всіх своїх хліборобів і поставить цей такий пам'ятничок. Ну і укультурить центр села. Громада побігла поперед поїзда. Їм рішилося, що будуть геть зносити прапор. Вони помилилися. Ну, рішили, не треба, значить, її ставити ніхто не буде. Все отак залишиться в тому місці. 6 сучасних реанімобілів отримав обласний центр екстреної меддопомоги у Кропивницькому. Це 5 автомобілів класу Б і один найвищого класу С. Вартість цього транспорту становить 70 мільйонів гривень. Чим вони відрізняються та чим оснащені, Ірина Вернигора розкаже. Зручна медична сумка, електрокардіограф, дефібрилятор та кисневі апарати – це все тепер є у сучасному реанімобілі. Він призначений для транспортування тяжких пацієнтів. Тип Б – це автомобіль повністю оснащений, а в типу С – це як реанімація на колесах. Там ще є додатково апарат штучної вентиляції легенів, коли хворий не дихає, дихає апарат за нього. Неінвазивна штучна вентиляція легень. Раніше в нас, на наших апаратах штучної вентиляції легень такої функції не було. Тепер вона з'явилася, і ми можемо більш якісніше надавати екстрену медичну допомогу хворим, які її потребують. Сюди, мені здається, влізе все абсолютно. Тут є такі ось кармани, де можна сюди пофасувати по групам ці медикаменти. Це все відстібається. І є різниця, коли в тебе вільні руки і коли ти несеш ще два ящика. Нові автомобілі обладнали не лише сучасною технікою, а й значно покращили умови перевезення. В цьому автомобілі зроблені вже нормальні умови для хворого і для бригади. Тобто ми маємо автономне опалення, ми маємо кондиціонування, ми маємо сучасні ноші з функцією, вона називається пружинка по-заводському, тобто йде амортизація хворого по плохим дорогам. Тобто не так, виходить травматично для хворого. Наявність такого автомобіля дасть можливість значно поліпшити якість обслуговування хворих. Ми маємо вакуумний матрас, використовується для політравм, тобто не використовуємо шини. Якщо треба перелом позвоночника, використовується жорстка доска. Якщо після осмотру пацієнт не треба на жорстком, ми його в'язуємо в матрас. Отсасується воздух, матрас приобретає форму тіла пацієнта, і пацієнт повністю мобілізований в цьому пристрої. Втім, новими автомобілями поки користуватися не можуть. Спочатку їх потрібно зареєструвати. Оформлення документів одного автомобіля коштує близько 150 тисяч гривень. Як тільки в нас будуть кошти, ми обов'язково якнайшвидше будемо реєструвати і хочемо, щоб машини потрапили вже до пункту свого призначення надання екстреної медичної допомоги в Кіровоградській області. Всього Кіровоградщина отримає 43 нові автомобілі швидкої медичної допомоги. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Кран «Велетень» вирушає до Грузії. Олександрійське підприємство «Віра Сервіс Інтермаш» завершило виготовлення важливого замовлення грузинських партнерів. Козловий кран вантажопідйомністю 50 тонн призначений для переміщення контейнерів на так званому «шовковому шляху». Роботи із виробництва крану тривали майже 5 місяців, вартість проєкту – понад 1 мільйон доларів. Наразі завершують вантажні роботи, доставлятимуть обладнання на 12 залізничних платформах та 7 великогабаритних автомобілях. На початку червня до Грузії вийде група спеціалістів із заводу для монтажу. Під їх керівництвом збиратимуть кран «Велетень», який вже наприкінці липня має бути введений в експлуатацію. Даний кран використовується на железнодорожних перегрузках для переставки, переміщення контейнерів.
Заказчик, которому мы поставляем, с нами работает уже более 5 лет. Первый контейнерный козловой кран такой же мы поставляли в 2016 году. Также, кроме этого крана, мы поставляли много козловых мостовых кранов на это предприятие. Это филиал «Азербайджанские грузинские дороги», с которым мы давно работаем и продолжаем плодотворно сотрудничать. Заборонять рух вантажівок державними дорогами області з 1 червня. Обмеження діятимуть в день за умови, що температура повітря сягне вище 28 градусів тепла. Це дозволить зберегти дорожнє покриття. Стосується заборона транспорту важчого за 24 тони з навантаженням на віз понад 7 тонн. Період спеки водії можуть перечекати на майданчиках для тимчасової стоянки. Обмеження не стосуються перевізників небезпечного вантажу, товару, який швидко псується, живих тварин і птахів. На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. А ми зустрінемося з вами вже завтра. День вишиванки буде красивим не лише людьми, а й нарядними каштанами та буском. А чи буде комфортною погода – далі у прогнозі. 20 травня вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер західний – 5-10 метрів на секунду. По області вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 20 градусів, вночі коливатимуться від 8 до 13 градусів тепла. У Кропивницькому вдень очікуємо близько 17-19 градусів вище нуля, вночі 10-12 градусів тепла. Погода красива, не холодить і не пече, хоча трохи дощитиме, але і це поняття для кожного відносне. Носіть з собою парасольку і слідкуйте за прогнозами. До нової зустрічі!